Артем Довбик – легендарний футболіст родом із Черкас, нападник «Дніпра-1» та збірної України. Став наймолодшим автором голу в складі збірної України на фінальних турнірах Євро. А нині його футболку з автографом виставили на аукціон. Організовує його САП «Спільнота міста Черкас». Адже саме їм подарував свою футболку Артем Довбик. Цінний лот розігрують серед тих, хто долучиться до збору коштів на підтримку ЗСУ. Умови участі розміщені у дописі на сторінці «Дніпро САП Тім» у Фейсбуці. Заходьте, читайте. Потрібно задонатити суму від 200 гривень, надіслати скрін донату їм в приват, отримати свій порядковий номер. Рандомний розіграш футболки з автографом Артема Довбика відбудеться в останній день цього літа. Більше донатів – більше шансів виграти, закликають організатори. Також повідомляють, що футболка Артема Довбика настільки крута, що сам Артем Довбик задонатив їм на ЗСУ вже на 35 номерків лотереї. Тож не втрачайте шанс її виграти і ви.